Волонтера з Рівненщини, який із середини березня вважався безвісти зниклим, знайшли вбитим на Київщині. Автомобіль та тіло чоловіка знайшли спаленими. Михайло Супрун допомагав на власному авто евакуйовувати біженців з Київщини. 11 березня окупанти відкрили вогонь. Волонтера розстріляли і спалили у власному авто. Після звільнення Київщини місцеві мешканці змогли поховати чоловіка на краю села. У Михайла залишилось 6 дітей. На жаль, стало відомо вчора, Михайло Супрун був також розстріляний рашистськими окупантами 11 березня біля села Мирча. Це біля Бородянки на Київщині. Його автомобіль був спалений, і тіло Михайла Супруна також було спалене. Лишень кілька днів тому, коли почалось звільнення з Київщини, мешканці Бородянки, мешканці тих навколишніх сіл, котрі були свідками того, як криваво розправилися з нашими рівненськими волонтерами, змогли похоронити на окраїні села залишки тіла Михайла Супруна, батька 6 дітей.